Доброго дня. Хочу показати, як ми трохи відновили і модернізували колеса для транспортування на поле на СЗС 2.1. Отак от УАЗовська ступиця приварена на такому квадрату, щоб відвести. О, такий речах у нас був на господарці 2 штуки. От такий от вал наварили і угольник, щоб назад не від'їжджало. Тут штопор, щоб вперед не від'їжджало, назад і вперед, щоб не двигалось. Ці уголки це як в робоче положення, та й колесо відкидається на 90 градусів і вверх стоїть, і то штопор для нього. Механізм відновили. Такий от цеп знайшли, натяжний ролик купили. З цієї сторони так само зробили. Механізм відновили, все робить. Все працює. Також вал замінили, язички мінеральні, все працює. Змастили тут, маслюнку зробили в цьому валу, бо не мастилось нічого тут. Втулки, все це перебрали, все це зробили. Погрунтуємо ще раму, та й тоді вже підсохне, змолотим, та й буде випробування в полі. Ще засніму відео, постараюсь. О. Також купили набор шестерню на заміну. От. Поставили на штатне місце. Ну отак от виглядає. На слідущу модернізацію релізні катки викинемо, а поставимо резиновий каток з докаток зробимо. Ну от такий от огляд. Якщо когось щось цікавить, запитуйте. Пишіть в коментарях, постараюсь дати відповідь. Ну от так от вийшло. Дякую за увагу. До наступних відео. Отак от в робочому положенні на катку робить, а колеса отак от відкидаються. Ну, може трохи смішно, але працює. Так. От упори підставлю. І от попало, застопорили і поїхали.